Сьогодні ми з вами познайомимось з тренером з бразильського джиу-джитсу, яка продемонструє нам вправи, які ми зможемо робити вдома. Вітаю, Марина. Доброго дня. Сьогодні ви маєте можливість вдома спробувати, що таке бразильське джиу-джитсу, та саме спробувати базові техніки. Ми підготували для вас комплекс вправ, які не вимагають наявності кімоно, але ви зможете їх зробити вдома. Тому пропоную одягнути кімоно, але глядачі можуть вдома виконувати вправи в довільному спортивному одязі. Розпочнемо з вправи номер один – це біг на місці. Обов'язково ручки виставляємо вперед, ваші колінка мають бути рівненькими. І дихаючи, спинка рівненька, дихаємо. Скільки разів так потрібно робити? Для новачків достатньо однієї хвилини, а для більш підготовлених – 2-3 хвилинки. Переходимо до вправи номер два. Ваші ручки обов'язково зараз повинні працювати разом з вашими ніжками. Обов'язково дихати, спинка рівненька. Також можна виконувати одну хвилинку для тих, хто більш підготовлений, достатньо 3 хвилин. Дуже гарно розігріває і приводить в тонус весь організм. Переходимо до вправи номер 3. Її варто виконувати 1,5 хвилинки. Якщо ж ви більш підготовлений, знову ж таки, то 3 хвилини буде вдосталь для того, щоб розігріти ваш таз та продовжити в подальшому тренування. Ручки ставимо перед собою, плечі рухаються в одну сторону, ваш таз в іншу. Закінчимо нашу розминку тим, що виконаємо вправи, які ми дуже часто робили в школі, також є можливість їх пригадати. Ми почнемо з шийки і продовжимо. Перейдемо до основних вправ. Вам потрібно стати в таку борцівську стійку, ваша спинка рівненька, ручки перед собою. Ви робите такі коливання спереду-назад і, роблячи їх, прораховуєте до 5, ставите ручки вниз, відкидаєте ножки, повертаєтеся в стійку і знову продовжуєте. Друга вправа є основною – це виконання в соло-дрілах. Ви повинні зараз стати ось саме така ось стічка, ставити одну ручку свою вперед, ніжка виходить, не ставлячи її, ставляться ручка, ніжка, ручка, ніжка. Йдемо далі. Ставимо ручки на землю. Ножки роблять багато кроків. Прогнулися вперед, прогнулися назад. І дострибуйте до рук. Ножки мають бути зовні. Піднялися знову. Багато-багато кроків. Прогнулися вперед, назад, підсіли. На видохи дострибнули.